Відносини з Богом. Ми повинні перестати намагатися заслужити Божу благодать своїми справами та вчинками. Це не спрацює. Без віри догодити Богові неможливо. Ми повинні підкоритися Божому Духу і просто дозволити Господу виконувати роботу в нас і через нас. У Божих очах добре, що ми щосили намагаємося відкинути себе, щоб чути Ісуса, слідувати за ним і коритися йому. Однак це ні в якому разі не заслуговує на Божу благодать і прихильність. Ісус говорив про робітників на полі. Бог був більш ніж справедливий до тих, хто менше працював під палючим сонцем. Бог виявить милість до того, на кого ми найменше очікуємо. І ми повинні змиритися, не скаржачись, коли бачимо, як Він робить це для інших. Наше завдання – просто довіряти Богові та бути вдячними за те, що наші імена записані у книзі життя. Слава Богу, що Його милість тріумфує над судом, коли Він має справу з нами. Бо без жертви Ісуса ми всі вже були б приречені на пекло без надії. Але це не означає, що ми можемо зловживати Його милістю, дозволяючи собі бути теплими і трохи грішити. Він не потерпить тих, хто грає з ним у таку гру. Смиренність і зречення від себе – ось ключ до спілкування з Божою мудрістю.